В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки» в студії Кіра Овес. Вітаю вас, дивіться сьогодні випуску. Або за записом, або живою чергою. Ще один пункт масової вакцинації запрацював у Запоріжжі. Працюють у прискореному темпі, які роботи відбуваються на 18-й споруді запорізьких мостів. 7 автівок за годину, і це мінімум від своїх потужностей. Легковики, автобуси і все це виготовляють на «АвтоЗАЗі». Спекотно і робити будь-що складно. Втім, воду пити обов'язково. Від сьогодні у Запоріжжі зробити щеплення можна ще в одному центрі масової вакцинації. Він розташований на другому поверсі торговельного центру на вулиці Перемоги, 64. Імунізуватися тут можна трьома вакцинами на вибір – CoronaVac, Pfizer і Moderna. В пункті, кажуть, станом на 12-ту годину щепилося близько 100 людей. Більшість – старші 60 років. Чекають на охочих щодня з 10 до 18 години. Приходят посетители, я встречаю, объясняю им, какие есть вакцины, заполняется сгода на проведение прививки. И дальше люди подходят к определенному столу и проводится прививка. После этого полчаса находится под наблюдением. Містяни зможуть отримати щеплення у цьому центрі за попереднім записом. Це можна зробити на сайті Хелсі або в реєстратурі центрів первинної медико-санітарної допомоги. Або ж стати у чергу в пункті вакцинації. З собою потрібно взяти лише паспорт та ідентифікаційний код. Сюди очереди практично немає, дуже удобно, свіжо, нормальні умови. У мене муж укололся без наслідків. Я за 100%. У будинку номер 7 на вулиці Медведєва, який постраждав унаслідок пожежі, продовжуються роботи. Комунальники вивозять згорілі матеріали та перевіряють стан мереж. У квартирах відновлено водопостачання, найближчим часом мають перевірити можливість підключення газу, електроенергії та гарячої води. Сьогодні комунальники повинні закрити всі провали на даху. Розглядається можливість встановлення тимчасової металевої конструкції. Ночью работы велись, была бригада на кровле 8 человек, это сотрудники Запорожремсервиса. План работы на ночь был следующий. Выконаты работы по откачиванию воды с подвального помещения. Было подозрение на то, что вода после тушения пожара попала в подвал. Все подвалы обследованы. К счастью, подвалы сухие, воды в подвалах нет. 15 мешканців тимчасово переселили до гуртожитку. Люди отримують продукти. За словами міського голови Володимира Буряка, темпи аварійних та відновлювальних робіт треба пришвидшити. Тож ввечері комунальники мають надати розширений графік робіт. На 7 вечора графік відновлювальних робіт аварійних. Зараз ми говоримо не про саму вже реконструкцію після пожежі, а на аварійно-відновлювальних робіт. Графік. С количеством людей минимум должно быть на ночную смену две бригады по 8 человек. Распределяйте их по этим самым. Вот такой график мне на 19 часов, чтобы был. Ще один крок до нового залізничного шляхопроводу. Сьогодні вночі на споруді номер 18, що входить до проєкту будівництва мостових переходів через Дніпро, розпочали новий етап робіт. На об'єкті, кажуть, працюють в прискореному темпі, а в службі автодоріг наші Карина Тімко розповіли, коли ж планують закінчити всі роботи на споруді. Тривають масштабні роботи у межах проєкту будівництва запорізьких мостів через Дніпро. У службі автомобільних доріг на екрані демонструють споруду номер 18. Так виглядає схема нового залізничного шляхопроводу. Який дозволить з'їзд з споруди номер 13, ну, проїзд через нове русло Дніпра з 10-ї споруди на 13-ту споруду і проїзд на вулицю Тюленіна. Це залізничний шляхопровід, під яким буде відбуватися рух. Загальна довжина шляхопроводу складає 160,5 метрів. Розпочали будівництво у січні. Тоді виконали підготовчі земельні роботи, а також облаштували об'їзну колію для залізничного транспорту, по якій наразі здійснюється рух. І вже після почали роботи з будівництва фундаменту та встановлення опор. Фундаментом слугують бронебивні палі, які мають довжину від 12 до 24 метрів. Спираються вони на гранітні ґрунти.
Зараз відбуваються роботи, закінчені вже роботи по бурінню свердловин на третій опорі. Коли закінчать на всіх п'яти, можна приблизно розрахувати, кажуть у службі автомобільних доріг. Адже на третій опорі працювали близько 3 тижнів. Це 14 буронабивних паль, загальна кількість по всіх опорах – це 66 паль. Розраховуємо, що десь на середину вересня бурові роботи будуть закінчені та розпочаті роботи вже безпосередньо по влаштуванню самого тіла опори. Втім, на об'єкті переконують, наразі роботи з буріння вдалося пришвидшити вдвічі за рахунок злагодженої роботи усіх задіяних. Відроблений вже механізм, який вже після ми відробили, і запустили весь механізм, запустили. Це і бетонний завод, щоб працював 2 зміни, і всі, хто причасний до цієї роботи. Від сьогодні працюють на 4-й опорі. Машина переїхала на цю ділянку вночі. Тут працюють у 2 зміни. Це йде у нас роботи по виготовленню каркасів. Вони виготовлюються на споруді номер 6 і сюди завозяться. Тобто ми робимо так швидше виходить. Тобто 18 чоловік, 18-20 чоловік – це день, ні, 23 з буровими механізаторами і 18 – ніч. Роботи наразі вистачає. Багато працівників задіяно на виробництві арматурних каркасів, кажуть підрядники. Чіткий план, що повинні виконати за добу, працівники завжди мають. Довжина бурового стовба на даній опорі 20 метрів, 20,5 метрів. Зараз вже дійшли до скального ґрунта, до твердої породи. І на даний момент зараз машина буде проводити роботу в скальній породі. Сьогодні по плану зайти в скалу, пройти метр, від метра до півтора метра в скальній породі і бетонувати. На меті – якнайшвидше перейти до наступного етапу зведення споруди. По плану, як швидше зробити всі буронабивні сваї, вийти із землі, тобто підготовити всі опори до монтажа балок. Метал вже приїхав, він вже чекає свого часу. Це підтверджують у службі автомобільних доріг та додають, виконання усіх робіт на об'єкті контролюють відповідні служби. Щоб не відбулося ніяких просаджень, постійно йде контроль. Також в палях закладені спеціальні трубки, через які буде перевірятися способом ультразвукового контролю сплошність бетону, який влаштовується при бетонуванні палі. Тобто контроль здійснюється з початку будівництва паль і до самого верху. Завершити всі роботи обіцяють менше, ніж за рік. Приблизно роботи будуть тривати до липня наступного року. Карина Тімко, Ігор Бахіркін, ТВ5. Запорізький автомобілебудівний завод працює на 15% від своїх потужностей. Щогодини з конвейера сходить 7 легковиків. Крім того, на заводі виробляють комплектуючі деталі, збирають автобуси. Процес виробництва бачив наш Валерій Калайтанто. Що потрібно, аби завод запрацював наповну, які авто випускають та що нового запланували на підприємстві, розповість далі. Ось такий звичайний лист сталі за кілька секунд стане однією з деталей майбутнього авто. В цьому випадку це передні крила. На шляху до фінішної прямої конвейера каркаси авто ще без коліс спрямовують у наступний цех. Тут встановлюють фари, пластикову оббивку, двигун та інші системи. Поки триває робота, трохи далі вже повним ходом йде випробування новенького авто. Якщо точніше, на повній швидкості. Отримані дані фіксують, потім авто спрямовують на, так би мовити, косметичну чистку та полірування. Це дуже грубий опис створення автомобіля. Розписувати його поетапно в межах ефіру не вийде. Всі ці процеси відбуваються на Запорізькому автомобілебудівному заводі зараз. Щогодини тут випускають 7 нових машин. Легкових автомобілів ми произвели около 2000, автобусів ми произвели около 60. Планові цифри, те, що ми бачимо, вже підписано, законтрактовано
примерно 6 тисяч, 6,5. Утім, випускати можуть і більше, потужності дозволяють, але нині простоюють. І ось чому. Український автопром працює на общих основаннях, і в собівартості одної машини примерно 35% налогом. Це значить, що ми конкурируємо на українському ринку і внешніх ринках в нерівних умовах. Вони користуються преференціями, ми працюємо на общих основаннях. Мовляв, досвід інших країн, які раніше навіть справ не мали з автомобілебудуванням та не випускали жодного авто, показує, оподаткування там перекладено на кінцевого споживача, а в Україні – на виробника. Звідси і ціни, і масштаби, і кількість. Собівартість легкового автомобіля, основна частина собівартості легкового автомобіля – це матеріальні затрати. От 70 до 80%. Все залежить від того, як держава нагружает производителя налогами. Ввели акциз на грузовые автомобили, ввели акциз на автобусы, увеличили акциз на легковые автомобили, ввели налог на недвижимость, не производственную. Нещодавно на ЗАЗі налагодили виробництво автобусів. Протягом першого кварталу цього року працювали виключно на експорт. Тепер же створюють буси для України. Зокрема, мова про ось такий шкільний транспорт. В этом году обсяги реализации шкільних автобусов будут около 75 штук из 160, которые мы планируем всего. И все будет зависеть от того, как будут продвигаться наши успехи в тендерах. Пока мы в трех областях выиграли тендеры. І під уже виграні тендери ми производимо школьні автобуси. Підготували цікавинку – спільний проєкт зі всесвітньо відомим гігантом автомобільної індустрії. Це наш совмісний проєкт з «Мерседесом». Ми зробили автобус, це наша собственна розробка з використанням елементної бази «Даймлера». І цей автобус, він сертифікований для ринку України, і він зараз проходить дорожні іспитання, приблизно 50 тисяч кілометрів пробігу. За це час мы должны закончить подготовку производства и пройти аудит «Мерседеса». Якщо цю процедуру буде пройдено, можуть з'явитися автобуси під відомим брендом запорізької збірки. Наразі на ЗАЗі працює зо 2000 робітників. Малий відсоток використання потужностей підприємства сподіваються збільшити. Щоправда, не без допомоги парламенту. Задача нас, як парламента, це дійсно створити рівні умови ігри для того, щоб все-таки наш отечественний производитель знаходився як мінімум в таких же, а ще было бы лучше, если бы в лучших условиях, чем производитель импортный. Для того, чтобы это стало реальностью, уже надеюсь, что этой осенью в парламент ко второму чтению будет вынесен законопроект про локализацию, где закладывается норма обязательной локализации. Например, если государство покупает автобусы, то хотя бы 25-30% в этом автобусе должно быть сделано из украинских комплектующих. Ще одним кроком розвитку може стати збільшення кількості замовлень від держави. Потужності підприємства необхідно збільшувати. Від цього виграє не лише завод, а й економіка регіону. Є певна кількість автомобілів, яка виробляється, щоб запрацював конвеєр, да, повністю, повноцінно. І ми знову повернулися з часом до 5 тисяч працюючих на підприємствах. Це в інтересах нашого регіону, в інтересах міста, обласного центру Запоріжжя, Запорізької області. Тому що це висока додана вартість, це робочі місця, які високооплачувані на зборки автобусів до 20 тисяч гривень. Да, люди отримують. Кваліфіковані, да, кваліфіковані робітники отримують до 20 тисяч гривень заробітної платні. І це, врешті-решт, те, що залишається в регіоні, розвиває наш регіон. Валерій Калитан, Олександр Гоц, ТВ5. У Запоріжжі тривають останні етапи обговорень щодо перейменування вулиці Північно-Кільцевої, що у Комунарському районі. Її назву ініціатори пропонують змінити на честь колишнього директора Запорізького автомобілебудівного заводу Степана Івановича Кравчуна. Ідею підтримали представники влади і промисловці. Кажуть, ця людина відіграє велику роль в історії Запоріжжя та українського автопрому. Это человек, который эту историю делал. Он ее делал в этом городе, он ее делал в нашей стране. Потому что те преобразования, которые произошли на «Автозазе», при создании «Таврии», при создании вот нового автомобиля, это вот уже говорилось, и цех сварки, и цех покраски, все это было сделано в тот период. И Степан Иванович был не просто руководителем, был не просто, так сказать, инициатор этого всего. Это человек, который действительно переживал, это человек, который действительно болел, за наш город болел.
Аби дізнатись думку містян, організували громадські слухання. Одні з таких відбулися сьогодні в Агенції регіональних ініціатив. Кажуть, долучитись до обговорень можна онлайн та особисто. В слушаннях приймають участь абсолютно всі жителі Коммунарського району. Приймають в будь-якій формі. Тобто це може бути електронне, це може бути письменне, це може бути личне заявлення. В настоящее время всі документи подаються в Коммунарскую районную администрацию. Они все регистрируются. На расширенном заседании комиссии по топонимике будет принято решение о том, передавать ли этот вопрос на рассмотрение сессии городского совета для того, чтобы принять в дальнейшем решение о переименовании улицы на имя Степана Ивановича Кравчуна. Фестиваль «Ветеранська пісня» та «Срібло Олімпійських ігор». Про це та інше далі у нашому випуску. Що дощ, то одразу за ганчірки та відра, а 3 роки люди живуть під дахом, що тече. Утриматись від купання, стан води у Дніпрі погіршився. Українські чи закордонні курорти, що краще обирати для відпочинку? На що далеко ходити і лежачи зручно пити? Чи можна області вирішити проблему стихійних сміттєзвалищ? У Михайлівській громаді впевнені, що так. Гори не потребу, обабіч дороги сподіваються прибрати назавжди. На це з обласного бюджету отримали майже 4 мільйони гривень. Про старт пілотного екологічного проєкту Луїза Шубін розкаже. Більше гектара землі щедро всипаної сміттям. У повітрі царює огидний сморід та над кучугурами непотребу рояться мухи. На стихійному звалищі у шльопках світового бренду на знайденому тут же дивані, мов на троні, сидить безхатько Валерій. Ділить місце з товаришем. Привезли, там ще 2 шикарних кресла к этому дивану. Предложи, хай купить. Я продаю, ніхто не покупає. Чого тільки люди сюди не викидають. І меблі, і одяг, і всяку всячину, тому тут і оселились. Ну от баклажки, бутилки, макулатура, стекло. Стекло. У мене було 1800 налічними деньгами в букеті нашому. Сьогодні гармонію у їхній міфічній золотій країні порушили гості – посадовці з громади і обласного центру. Як можна сьогодні йти до Європи, коли ми у себе тут, у домі не можемо наладити порядок? Роками стихійне звалище муляє очі місцевим. Що не робили, мотлох накидують знову. Ми постійно кожен рік не менше, ніж 100 тисяч виділяли на те, щоб згорнути його, ну так сказати, провести якусь рекультивацію. Але воно знову от. Тепер же аж 3,8 мільйона гривень на боротьбу зі смітником виділили з обласного бюджету. У нас заплановано декілька заходів. Перше – вивез сміття. Друге – рекультивація. Третє – створення нової огорожі, щоб це звалище знов-таки не було відтворено через деякий час. Четверте – наше ноу-хау. Тут будуть встановлені камери відеоспостереження. Впевнені, порушники не уникнуть штрафів, оскільки тут будуть чергувати поліцейські. Проводити профілактичну роботу, роз'яснювальну, ну і далі налажувати штрафи. Хочеться, щоб наша екологічна ініціатива обласної ради була прикладом для інших громад по всій Запорізькій області. Щоб всі знали, що це можливо убрати таку стихійне звалище. На території дачних кооперативів встановлять сміттєві баки і організують вивіз відходів на санкціонований полігон. У найближчих планах запровадити сортування сміття. І сміттєзвалище зникне назавжди. У це не хочуть вірити хіба що тутешні мешканці. Ну, коли тобто ви сподіваєтеся, що не скоро? Не скоро. Насиджене містечко покидати не квапляться, та переселення все одно відбудеться, переконує сільська голова. Зараз безхатькам саме шукають дах. Наші дільничні інспектори над цим працюють. Є одна людина тут, якого немає паспорта, у якого який інвалід. І на сьогоднішній день наш відділ соціального захисту займається тим, щоб допомогти йому отримати пенсію, отримати паспорт, оформити інвалідність і оформити пенсію. А далі працюємо над тим, щоб розуміти, куди їх оприділити цих людей. У разі успіху в ліквідації цього смітника буде розроблена нова програма щодо знищення стихійних звалищ по всій області. Луїза Шубіна, Андрій Позняков, ТВ5.
Водні процедури у коридорі через проблеми з крівлею. Таку можливість мають мешканці одного з будинків по вулиці Академіка Амосова. Люди вже близько 3 років живуть у постійній волозі, через що не можуть зробити ремонти у квартирах. Ба більше, навіть поїхати на кілька днів у відпустку проблематично. Адже раптом почнеться дощ, у квартирах буде справжній потоп. Деталі водного питання дізнавалася Анастасія Халецька. Тазики, ведра, все, что можно. Только все помоем, постираем, высушим опять. Вся семья сидит по ночам, и коты даже у нас з тазиками ходять. Так, мешканка будинку, що по вулиці Академіка Амосова, Олена Куліш, жартує про ситуацію у квартирі. На момент зйомки щойно пройшов дощ, і ситуація повторюється щоразу. На протяжении 3 лет мы боремся с тем, что течет крыша в квартире. В квартире через техэтаж к нам проникает вода, начала течь в коридоре, а в этом году течет везде. В кухне, в коридоре очень сильно, в комнатах везде. Ну и балконы, которые они отремонтировали якобы еще 3 года назад. Протікання даху завдає шкоди не тільки мешканцям 9-го поверху. Потерпають навіть квартири, що розташовані нижче. Через мою квартиру проникающая вода топит 8-й этаж и немного 7-й. Если бы мы на 9-м и на 8-м не убирали, затопило бы 6-й, 5-й, ну и так дальше. Квартира Олега замулена в 8-му поверсі. Під час сильної зливи по стінах тече в усіх кімнатах. Тож і тут без ганчірок та відер не обходиться. Затаплює дуже сильно квартиру, і кухню, і ванну, і коридор, і зал, і балкони. Все затаплює повністю. И затапливают еще, если бы не убирали, 7-й этаж затапливают. Там дедушка живет, который прибегает, говорит, что вы наступите. Соответственно, мы на 9-й этаж идем, что вы наступите. Но знаем, что причина в крыше. Так как крыша течет, ливневки забиты, ливневки не обслужены, дымоходы не обслужены. Крім того, дощова вода з даху потрапляє спочатку на технічний поверх, який завалений сміттям. Тож зі стелі квартири льється брудна рідина. Оно все старе. Все прогнившее. И были забиты ливневки. Очень сильно забиты ливневки. Когда приехала аварийка, аварийка сказала, что нужно следить, чтобы туда не кидали бутылки. То есть я еще помимо того, что с тазиками бегаю каждый дождь, я должна еще выходить на крышу и проверять, не забита ли ливневка. Через постоянное потрапляння вологи у будинку виникають и проблемы с электрикою. Мы до 12:30 ждали аварийку. Замкнуло электричество, потому что дождь вот там проходил как раз рядышком со счетчиком. И еще течет в общем коридоре, там, где полностью вот эти блоки, ну, то есть электрические. Останній раз замикання сталося на сходовому майданчику 8-го поверху. Наслідки добре видно на фотографіях мешканців. На 8-му этаже год или два назад там так замкнуло, что горело все черное там. И, соответственно, приехали там, поскручивали провода, никто ничего не обслужил, не замотали их даже, ну ничего. Если как бы вода, соответственно, может туда проникнуть, замкнет и может выгореть и поддействует дом полностью из-за крыши. И все это все из-за крыши. За словами мешканців, будинок збудований ще в 1984 році. Відтоді капітального ремонту його дах не бачив. Будинок обслуговує керуюча компанія «Місто для людей». Та за словами мешканців, тривалий час там ігнорували звернення. Зараз пропонують кілька варіантів вирішення проблеми. Через заборгованість будинку коштів на проведення ремонту немає, тож можна збільшити тариф на обслуговування та накопичити кошти, або ж оплатити частину ремонту самим. Баланс будинку цього складає менше, ніж мінус 190 тисяч гривень. Є там такі квартири, які заборгували і 10 тисяч гривень, і до 10 тисяч, і більше. Ми запропонували підписати угоду про інвестування, інвестиційний договір, точніше. Він передбачає, що якусь певну частину від ремонту мешканці одразу збирають і оплачують. Значну частину, 50% і більше, оплачує керуюча компанія одразу. Та мешканців такий варіант не влаштовує. На даний момент вони виставили смету, пропонують нам софінансування 80 тисяч напополам 40. Но никто из жильцов не согласен, я их прекрасно понимаю, потому что за что, если каждый жилец нашего подъезда, по крайней мере, ни у кого нет долгов по содержанию дома. Нині мешканці будинку сподіваються, що в керуючій компанії вже найближчим часом знайдуть можливість провести ремонт покрівлі на таких умовах, що будуть прийнятними для всіх. А поки з острахом чекають дощу та готують відра та ганчірки. Анастасія Халецька, Олександр Булгаков, Іван Дем'яненко, ТВ5.
Чи безпечно купатися у Дніпрі? Щопонеділка фахівці Центру контролю та профілактики хвороб відбирають проби води на міських пляжах та перевіряють на наявність бактерій. Результатами поділилися сьогодні під час прес-конференції в Агенції регіональних ініціатив. Попередньо відомо, що біля всіх міських пляжів стан води у Дніпрі погіршився. Фахівці виявили проби з перевищенням санітарних норм. Зокрема, у воді знайдено кишкову паличку. Лактозоположительная кишечная палочка, такой показатель, он характеризует микробное загрязнение воды. Такое часто бывает вот после ливней. Если человек случайно глотнет воды, то есть может быть расстройство. Может быть кишечное такое заболевание легкое. Все, то есть последствия этого действия. Никаких патогенных микроорганизмов обнаружено не было. Запоріжцям рекомендують утриматися від купання у Дніпрі щонайменше до наступного понеділка, коли здійснять перевірку. Загалом же, за словами присутніх, санітарні норми на пляжах не порушено. Проводять прибирання, є у достатній кількості урни, душові, рятувальні пости та медичний пункт. Вистачає проблем. На сьогодні є це вандалізм. Графіті несанкціоновані, малюнки спостерігаються. На кожній буквально роздягальні, на кожному буквально урні, незрозуміли дії відпочиваючі такі. Це правобережний пляж, розведення вогнища на пляжній зоні, жарення шашликів. І одна із таких дуже теж важливих проблем – це вигул собак відпочивальниками, які приводять на відпочинок з собою тварин, які купаються, гуляють в піску. І, це одна з найважливіших таких проблем. Сезон відпусток у розпалі. До того ж, найпопулярніші країни саме відкрили свої кордони для туристів. І хоча чекають там вакцинованих або із негативними тестами на COVID-19, попит на подорожі не зник, запевняють у туристичних агенціях. Тож, скільки доведеться викласти грошей за омріяну путівку та як можна зекономити, Милослава Бондаренко з'ясовувала. Лазурний берег та палюче сонце, де відпочиваєш не тільки тілом, а й душею. Про такий відпочинок, скоріше за все, мріяли практично усі. Кращий рум-сервіс, віла з видом на узбережжя моря. Тут звичний сніданок стане справжнім раєм. Ночуємо ми в готелі, завтракаємо ми в готелі. Штук 10 різновидностей круасанів. Круасан такой, з різними начинками. Знайомтесь, це Олена. Їй 58 років. І в неї у плани на життя не входить сидіти вдома. Бо, каже жінка, саме час подорожувати. Поїхала по югу Європи. Краков, Будапешт, Вена, Рим і Венеція. Другий раз я була, путешествовала вже по центру Європи. Дрезден, Франкфурт-на-Майні, Париж, Прага. Всі ці міста, згадує Олена, вона змогла відвідати трохи більше, ніж за рік. Тепер наважується і на інші поїздки за кордон. Мечта. Съездить в Барселону. Это красивый город, плюс это на берегу моря. І там віддихнути, позагорати. Скільки ж коштує мрія Олени відпочити на частині середземноморського узбережжя Іспанії? 15 тисяч треба заплатити за поїздку. Іспанія чи, наприклад, Греція – неважливо. У будь-якому разі цьогорічний пляж та пісок за кордоном для українців обійдеться в чималу копійку. От 2 тисяч доларів. Це за двоїх, це на 10-11 ночей. Така ціна, певнить керівниця туристичної агенції, цілковита норма для путівки у ту ж саму Туреччину. Є готелі в Турції, які стоять 100 тисяч гривень на двоїх, і це не зовсім приділ уж по ціні. Хоча 100 тисяч гривень мало хто готовий віддати за відпочинок на тиждень, тури за кордон, особливо в сонячній країні, лише набирають обертів серед відпочивальників. Турція, Єгипет, звісно ж, наш наймасове направлення, Чорногорія, Албанія, Грузія, Греція, в частності, Кріт. Ще кілька років тому про Албанію, Чорногорію не згадували взагалі. Сьогодні тренд серед туристичних напрямків. І, до речі, доволі доступний порівняно з іншими. Чорногорія, опять-таки, є доволі-таки бюджетним варіантом, так як там можна зекономити на питанні. Наприклад, взяти віллу з кухні, покупати продукти в супермаркеті, готувати
по каким-то мелочам. А якщо ж ви хочете взагалі заощадити, кажуть в агенції, то слід звертати увагу на період виліту у бажану країну. В июні і в маї треба гораздо менше грошей, щоб добре відпочити, ніж якщо зібралися відпочити в июлі і в августі. Проте українці обирають зазвичай комфорт, тому Туреччина з All Inclusive – лідер за запитами, особливо у родин з дітьми. В Турції є ті ж басейни, анімація, горки для дітей, питання – все включено. Іноді до путівки треба ще додати ПЛР-тест для виліту та після повернення. На двох у середньому – близько 3000 гривень. Черногория, Албания, Доминикана, они не требуют ничего. И есть те, которые требуют ПЦР-тесты, экспресс-тесты на антигены. Это, в частности, Турция, Египет. Між іншим, склавши всі послуги, які пропонують за кордоном, ціни на українських курортах не набагато нижче. Азовське море на тот же ж все включено, наприклад, да, там со всеми развлечениями, то это будет гораздо дороже. За кордоном недорого. У цьому намагаються переконати українців все більше турагенції. Тому мандруйте частіше та відкривайте для себе нові горизонти. Вкладайте деньги в воспоминання. Але не забувайте про безпеку в період пандемії. Мирослава Бондаренко, Костянтин Грушко, ТВ5. До свого 15-річчя Метінвест відкриває нові можливості для талантів. За підтримки компанії у місті відбувається фестиваль «Ветеранська пісня». Нині тривають відбіркові тури. Конкурсанти – ветерани запорізьких підприємств Метінвесту і представники ветеранських організацій міста. Є представники інших регіонів України. Загалом участь беруть 5 міст. Ініціатори кажуть, відбірковий етап триватиме до 6 серпня. Далі на учасників чекають концерти. Третій день ми слухаємо наших конкурсантів, тих молодих, талантливих виконавців і колективів, які подали заявки. Далі ми відберемо, цей тур вже буде зі зрителями, звісно, учитывая всі карантинні міри, ми його проведемо, це буде повноцінний концерт, і після цього ми відберемо колективи виконавців, які поїдуть на гала-концерт в Кривий Рог. Впродовж години зі сцени Палацу культури лунали хорові пісні. Учасники представляли на суд журі музичні номери, які відбирали за темами – ліричні, патріотичні і гумористичні. Підготовили дві пісні, три пісні. Одна сольна – «Встань, козацька слава», друга пісня – «Гай зелененький» і «Удовиці я люблю». Українські народні пісні. Или сидеть на лавочке возле дома, или ходить куда-то в коллектив. И от души, как говорится, для себя хорошо, и людям, чтобы приятно было. И дарим людям добро. Представники Метінвесту кажуть, підтримка працівників, котрі пішли на заслужений відпочинок, один із пріоритетів компанії. Тому впевнені у довголітті фестивалю «Ветеранська пісня». Конечно же, все получат хорошее настроение, все получат массу эмоций, но, а лучше получат ценные призы. Вот. Пока не скажу, какие, но я уверен, что они будут довольны. Срібло Олімпійських ігор у Запоріжця, другу для України і першу срібну нагороду для нашої області завоював борець греко-римського стилю Парвіз Насібов. Вихованець місцевої школи вищої спортивної майстерності у фіналі поступився більш досвідченому іранському спортсмену. Мухаммад Реза Гирая завершив сутичку на свою користь 9-1. У Токіо наш спортсмен проявив неймовірний характер та силу. Дякуємо за емоції та вітаємо Парвіза, тренерський штаб і Запоріжжя із цим досягненням. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Бережіть себе. До зустрічі.